Астрологічний прогноз на 22 жовтня. Овен. Несприятливий в фізичному плані день. Сьогодні, ймовірно, проблеми зі здоров'ям, травма або емоційний зрив. Контролюйте свої емоції, уникайте ризику, дійте тільки перевіреними способами. Тілець. Нові люди, що увійшли в ваше життя, подарують вам нові ідеї і дозволять поглянути на світ з несподіваної точки зору. Сьогодні у вас буде унікальна можливість втілення в життя потаємної мрії. Все буде залежати від духовних і матеріальних накопичень попередніх місяців. Близнюки. Сприятливий час для планування майбутніх справ. Поради друзів або родичів нададуть неоціненну допомогу. Нові ідеї дозволять вирішити проблеми, що накопичились. Тільки ті, хто працює за контрактом, сьогодні зможуть отримати постійну роботу. Не виключено, що у вас з'явиться можливість змінити місце проживання. Рак. Нові люди, що увійшли у ваше життя, подарують вам нові ідеї і відкриють очі на нові можливості. Спробуйте повернути справи так, щоб криза плавно перейшла в початок нової справи. Не давайте необдуманих обіцянок в грошових питаннях. Ваша чарівність зростатиме, що дозволить подолати всі випробування і перешкоди на шляху до успіху. Лев. Зірки рекомендують братися тільки за ті справи, в яких ви повністю розбираєтеся. Контролюйте свої емоції. Найбільш успішними повинні бути плани, пов'язані з дітьми. Діва. День буде залежати від духовних накопичень попередніх місяців. Контролюйте свої емоції, не турбуйтеся ні про що і забудьте про будь-які прикрі дрібниці. Вам просто необхідний невеликий відпочинок. Сни можуть бути віщими. Терези. Емоційна напруженість може призвести до серйозних конфліктів. Вам доведеться зробити вибір між приємним і необхідним. Ні в якому разі не втрачайте оптимізму. Постарайтеся не звертати увагу на перешкоди. Прислухайтесь до порад доброзичливців. Скорпіон. День сприятливий для важливих покупок, придбань. Забудьте про неприємності. Сьогодні у вас буде унікальна можливість втілення в життя потаємної мрії. Будьте простіше. У вашому житті настане період світлої і чистої любові. Стрілець. Не виключено, що сьогодні у вас з'явиться можливість змінити місце проживання або сферу професійної діяльності. Ваші особисті відносини з партнером можуть зайти в глухий кут або вимагатимуть непередбачених витрат. Козиріг. Сьогодні цілком вірогідні неприємності або помилки в сфері професійної діяльності. Дуже обережно потрібно ставитися до нових ідей і пропозицій. Можуть виникнути невеликі проблеми зі здоров'ям. Водолій. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. В особистому житті чоловікам-водоліям зірки радять проявити великодушність, пробачити образи. Жінок-водоліїв зірки попереджають про можливе швидке завершення любовного зв'язку. Рекомендується бути уважними та обережними, хоча не все буде залежати від вас. Риби. День символізує відновлення зв'язків, здоров'я, набуття втрачених речей. Багато що може сьогодні до вас повернутися. Необхідно роздати старі борги і присвятити себе безкорисливій допомозі тим, хто у вас потребує. Щире ставлення до людей і самопожертвування принесуть вам моральне задоволення, однак остерігайтеся завищеної самооцінки. Це був астрологічний прогноз на 22 жовтня.